Мамочка, я вже в Україні. Все. Не переживайте, все нормально. Вже на місці, вже на Україні. Зараз в госпіталь і потім вони вийдуть до вас на зв'язок. Мамочка, я вас дуже-дуже всіх люблю там. А де діти? Мама, мама, поклич дітей, будь ласка. Мама. Героям слава! Алло, алло, синочок, ти чуєш мене? Мішенька, я вже вдома, котик. Привіт, дочечка, привіт. Я вже вдома, мам, я вже в Україні, все. Скоро побачимося. Все, мої хороші, я вас дуже-дуже всіх люблю, цілую вас. Мам, вже все нормально, вже все нормально. Мама, Саша теж вдома. Саш, я вдома. Я вже в Україні, я вже вдома. Скоро побачимось. Я не можу зараз казати, що і як. Вони на Україні, це саме головне. Все спокійно, вони на Україні. Вже з ними буде все хорошо. Дякую вам. Мам, як буде час, я тобі позвоню, добре? Як буде ще? Добре? Все, мамочка, я вас дуже-дуже сильно люблю. Обнімаю вас. Вас скоро наберуть. Добре. Все, мам, цілую вас. Па-па. Їм видадуть телефони, скоро їм видадуть телефони, вони обов'язково вам зателефонують. Їм видадуть телефони, їм зараз вони поїдуть в госпіталь,